Навіки слава. Кохані в Христі, сьогодні маємо таку можливість в нашій парафії пустити нового священника, нового висвяченого отця Андрія. Є це приміція, тому що перший раз в нашому костюлі отець Андрій є з орденом Мар'янів. Хочемо, щоб він цю святу літургію з нами молився, щоб нам благословив і звичай під кінець літургії. Є індивідуальним благословенням від священника, і тому теж сьогодні дякуємо Богу, Отче, за ваше священство, за те, що ви є з нами, молимося з вами і просимо, щоб ви цю літургію провадили, скерували до нас Боже Слово. І ми всі наміри, інтенції, які записували на цю літургію, довіряємо Богу, і особливо молимося за Анну Усату, тому що сьогодні є Анни, є іменини. Молимося за всіх анічків, всіх, хто носить це ім'я, також Йоахім, це є дідусь Ісуса Христа. Сьогодні є, власне, це свято, ця урочистість. Тому теж всіх вас сердечно вітаю на цій Божій службі. Теж хочу особливим способом, щоб ми були не такі анонімні. Тут я вітаю родину, сім'ю Ковтоненків. Людочку, Сашу, Діму, які сьогодні є з нами. Ми їм знаємо з парафії з Маріуполя. Зараз вони перебувають в Києві. Тому теж велика радість, що можемо знову зустрітись і разом на цій молитві перебувати. Хай Бог вам благословляє. Брати і сестри, визнаємо наші гріхи, щоб ми стали гідними звершення святих таїн.